40 точках планети ідуть військові конфлікти, в тому числі в нашій країні. Ситуація в світі системно і послідовно ускладнюється. Я хотіла би зараз згадати про останню доповідь Всесвітнього економічного форуму, яка стосується існування 30 глобальних ризиків та загроз. Зараз, якщо ви подивитеся, ви бачите на слайді якраз матрицю ландшафту глобальних світових ризиків. Уважно подивіться в самий центр цієї діаграми. Що ми там побачимо? Ми побачимо найбільші глобальні загрози – міждержавні конфлікти, терористичні атаки, техногенні катастрофи, глибока соціальна нестабільність, додатково фінансові кризи, безробіття і, що дуже важливо, неспроможність національного державного управління. Таке враження, що це дослідження Світового економічного форуму робили відносно України. Ми з вами знаходимося в епіцентрі глобальних ризиків. Як ми бачимо, тенденції виглядають дуже тривожно. Але останнє, що нам потрібно, це стати безвольними заручниками глобального страху. Це не для України. Нам, українцям, потрібно глибоко професійне стратегічне мислення і адекватне стратегічне планування. Неформальне, як завжди, коли стратегії, доктрини лежать на полицях в уряді і покриваються пилом. Нам потрібно неформально діяти. Але в реальному житті президент Порошенко затвердив воєнну доктрину України, вдумайтесь, лише через півтора роки після початку війни. Півтора роки ми воювали, реформували армію без воєнної доктрини. Питання як? Затверджена воєнна доктрина є не фундаментальним документом, який враховує всі ризики, всі виклики, всі загрози. Ми детально проаналізували всі складові нової воєнної доктрини. Вона потребує дуже фундаментального допрацювання. Вона передбачає, наприклад, досягнення вже через півтора роки повної сумісності наших збройних сил з стандартами сил НАТО. Скажіть, ми віримо, що через півтори роки це трапиться? Це вже утопія, вже сьогодні. І тому воєнна доктрина передбачає негайне допрацювання. Однією з основ нашої стратегії миру і безпеки є побудова найсучаснішої, найсильнішої української армії. А отут якраз виникає питання. А може вже така сильна, сучасна, бездоганна українська армія вже побудована? Можливо, вона вже є? Принаймні, так заявляє президент, і він на цьому будує всі свої політичні, стратегічні проекти. Щоб розібратися, чи правду говорить Петро Порошенко, ми ознайомилися з висновками експерта з питань НАТО Глена Гранта. Я хочу запитати, можливо, Глен Грант присутній в цій аудиторії? І якщо присутній, то я прошу, будь ласка, от піднята рука, я хочу, щоб ми його привітали і подякували за завжди адекватну оцінку оборонної безпекової ситуації в Україні. Так от, пан Грант, він проаналізував топ-10 головних воєнних стандартів НАТО, які Україні потрібно досягти перед тим, як подавати заявку на вступ. Глен Грант назвав ці стандарти і спробував зрозуміти, проаналізувати, наскільки українська армія цим стандартам сьогодні відповідає. Що це за стандарти? Це якраз з аналітичного дослідження пана Гранта. Перше – це повага до життя військових та їх родин. Це такий всеохоплюючий пласт, який забезпечує абсолютно нормальне життя військових і їх родин. Другий стандарт – це чесність та ліквідація корупції в армії. Наступний стандарт – це цивільний контроль військових. Далі він говорить про якісне політичне управління армією, достатність військової підготовки солдат і офіцерів, про чітку структуру
військових підрозділів та про їх ефективну роботу. Бездоганне тилове забезпечення, належним чином підготовлене та укомплектоване Міністерство оборони. Так от, за кожним цим стандартом стоїть цілий пласт справ, які потрібно реалізувати і зробити реальністю в нашій армії. Глен Грант після глибокого аналізу зробив висновок, що організація української армії не відповідає в повній мірі жодному з цих 10 топ-стандартів НАТО. Це означає, що для реформування армії є великий потенціал, але це ні в якому випадку не означає, що за останні роки наша армія не зробила крок для свого посилення, для свого реформування і підвищення своєї боєздатності, щоб ми не плутали ці речі. І я хочу подякувати всім військовим, солдатам, офіцерам, всім керівникам за те, що добровольцям обов'язково, волонтерам обов'язково, за те, що за ці 4,5 роки ми почали розбудовувати сильну армію. Але нам цей процес обов'язково треба завершити. Нещодавно Петро Порошенко гордо заявив, що українська армія в 2007 році піднялася за рейтингом Global Firepower на одну сходинку з 30-го на 29-те місце та увійшла в тридцятку кращих армій світу. Ми щиро були б цьому раді, хоча сама по собі ця рейтингова агенція не користується великою довірою серед справжніх експертів. Але, що цікаво, що за оцінками цієї ж Global Firepower в 2014 році наша армія знаходилась на 22-му місці, про що не говорить президент. Ну, 22-е місце краще, ніж 29-е. Тобто, за час правління Порошенко, як оцінюється рейтингова агенція, ми опустилися на 7 позицій вниз, і основою для цього була безпрецедентна за масштабами корупція на всіх видатках на армію, на всьому постачанні для армії. Уявіть, добровольці, військові, солдати, офіцери, волонтери підняли армію на небачений для України рівень, а корупція в армії опустила її на 7 пунктів за останні 4,5 роки в тому рейтингу, який я назвала. Дуже сумно, коли надважливе питання національної безпеки використовується для просто пустого самопіару і в тому числі маніпуляцій. Нам треба взагалі це раз і назавжди припинити. Як ми можемо звітувати про успішний розвиток нашої армії, коли в доларовому обчисленні ми на армію сьогодні витрачаємо в 1,6 разів менше, ніж у 2013 році? Скажіть, будь ласка, світ що, торгує зброєю в світі, технологіями в гривнях? Та не в гривнях же він торгує. Він торгує в доларах. І якщо в 1,6 рази в доларовому еквіваленті наша армія сьогодні отримає менше ресурсу, ніж в 2013 році, про це треба як мінімум замислитися. Результатом такої нелегкої ситуації в армії є гострий дефіцит ефективної і надійної військової техніки та озброєнь, особливо на фронті. Для того, щоб захищати країну, військовослужбовці змушені ремонтувати техніку за власний кошт. Волонтери за власний кошт це роблять. Де держава? Ви тільки подумайте, за 4,5 роки війни армія не отримала жодного нового танку в той час, коли на експорт було продано 69 нових бойових машин. І коли я говорю про нові танки, для військових, які тут знаходяться, які щось розуміють, я не говорю лише про оплот. Я говорю, що в принципі нові танки не були поставлені в армію. І чи можемо ми сьогодні, як країна, коли нам нові танки, нова бронетехніка потрібна на фронті,
торгувати її з відкатами за межі України. І взагалі, всупереч заявам Міноборони і Генштабу, армія, як і раніше, значною мірою є боєздатною завдяки волонтерам. Ці люди не лише забезпечують її найнеобхіднішим, а й тримають зв'язок бійців з суспільством, допомагають не забувати, що народ любить наших військових, наших героїв та цінує їх. І зараз я хотіла би, щоб прямо зараз ми віддали належне нашим волонтерам і добровольцям, які на своїх плечах 4,5 роки тримають захист нашої країни від Кремля. Давайте ми подякуємо їм. Я також хочу подякувати всім військовим капеланам, які одночасно і духовні отці, і волонтери, і бійці, і наставники. Вони на фронті тримають дух українців. Давайте скажемо їм велике дякую. Але є інша сторона медалі. За роки російської агресії, і це тільки за роки російської агресії, в результаті безвідповідальності Верховного Головнокомандувача країна втратила на підірваних стратегічних арсеналах в Балаклії, Калинівці, Вичні втричі більше боєприпасів, аніж витрачено за всі ці роки на фронті. Ви усвідомлюєте масштаб цієї біди? Це призвело до того, що забезпеченість боєприпасами на передовій по деяким позиціям дійшла критичної межі. І ще одна шокова цифра. Загальна сума втрат тільки на арсеналі Вічні дорівнює розміру останнього траншу АМФ. Це що? Страшно, що в країні, яка воює, і яка знаходиться в крайній системі фінансової кризи, за цей злочин ніхто не притягнутий до відповідальності, не названі винні, і взагалі це питання реально закрите для суспільства. Я думаю, що ми поставимо все це на місця. Ми розслідуємо кожен вибух на наших складах боєприпасів. Ми розслідуємо участь кожного посадовця, який за це відповідає. І вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Масштаби корупційних апетитів головнокомандувача і його корумпованого оточення вражає не тільки українців, вражає весь демократичний світ. Тому що аналітичні довідки про це лежать на столі в кожному посольстві, а в тому числі на столі у керівників світових урядів, у тих, хто сьогодні експертами по питанням України. Це і постачання палива для армії за завищеними цінами, і спроба продати армії велику партію імпортних самоходних гармат у 1,5 рази дорожче ринкової вартості. Це останні тільки приклади, їх сотні. Це так само і нав'язування неякісних бронетранспортерів власного виробництва перелік нескінчений. Вінцем цих останніх корупційних дій є спроба змусити ВМС України замовити серію річкових катерів за ціною в 3,7 мільярда гривень за одиницю. Це не за всі оптом, що наближається до вартості сучасного корвету. Ця корупція – таке грубе приниження для України. І хочу вам сказати, що я гарантую вам, в армії не буде більше корупції після зміни влади. В армії буде наведений порядок. А президенту я хочу сказати сьогодні таке. Або припини свою власну корупцію на армії, або зніми з плакатів рекламних слово «армія» і «віра». Тому що так люди, які служать Україні, ніколи не роблять. Нашу армію вдягають, озброюють не чиновники, а українські платники податків. І тому кожен громадянин має право
вимагати, щоб все до копійки йшло на зміцнення оборони, а не по кишеням і офшорам. Має бути проведена реформа Збройних сил прямо на марші, яка глибоко зачіпає законодавчі основи побудови армії, а також всю систему військового управління і прийняття рішень. Від вертикально інтегрованої безвідповідальності, яка є сьогодні, і пережитків кріпацтва, належить в стислі терміни перейти до мобільної, високотехнологічної, добре підготовленої та озброєної професійної армії, побудованої на делегуванні повноважень і справедливій мотивації бійців і командирів. Таку реформу наша команда вже готує більше року, і ми перейдемо до її реалізації негайно після зміни влади. Необхідно привести до нормального стану законодавчу базу застосування Збройних сил, яка була повністю понівечена за роки так званої антитерористичної операції. На мій погляд, в умовах війни фінансування Збройних сил і пріоритетних розробок в галузі озброєнь має складати не 2% ВВП, як сьогодні, а мінімум 3%. І це дасть хоч якусь надію на правильне і всеохоплююче фінансування. Армія має захищати країну, а не воювати за гроші на своє виживання, як вона робить сьогодні, обтираючи там коридори і кабінети Міністерства фінансів. Проблеми наших Збройних сил пов'язані не лише з рівнем фінансування та невідповідності армії стандартам НАТО. Основа сильної армії – це люди, повага до солдата, до командира і довіра солдата до командира. Таку армію нам ще належить з вами створити. В нашій армії у кожного військового має бути почуття впевненості. Впевненості в надійності зброї, яку йому дала країна. Впевненості в командирах, штабах і тилах. Впевненості в тому, що його живого, пораненого або загиблого не залишать на полі бою або не забудуть в полоні. Кожен воїн і його родина мають бути впевнені, що у разі поранення або загибелі до держави і армії вони будуть не тягарем, як сьогодні, а й об'єктом особливої турботи. Для такої впевненості нам в країні необхідно ще дуже багато чого зробити. Наше військо, поетапно переходячи на контрактний принцип, досі не позбулося найгірших рис призовної армії радянського зразка. В цьому і полягає найбільший конфлікт і найбільша проблема всередині самої армії. До кінця року з армії підуть близько 30 тисяч підготовлених професійних воїнів, що пройшли фронт. Проблема не лише в рівні грошового забезпечення, а в ставленні до солдата і офіцера без поваги, як до німого людського матеріалу. Третина офіцерів, причому не паркетних, а бойових, збираються покинути ряди Збройних сил, бо не бачать для себе надійної перспективи на військовій службі. Це абсолютно недопустиме порочне коло, необхідно розірвати. Наша команда вже кілька місяців працює над новим контрактом на службу в Збройних силах. До цієї роботи долучилися понад 3 тисячі діючих і колишніх воїнів-контрактників і командирів, що внесли свої пропозиції. Уявіть собі, 3 тисячі людей разом з нашою командою сьогодні пишуть проєкт нового контракту на службу в Збройних силах. Наше завдання полягає в тому, що на будь-якому етапі кар'єри військового і в будь-який період історії країни військова служба була престижною, привабливою і почесною. І тоді у нас не будуть десятками тисяч іти досвідчені військові з армії. При цьому ми маємо пам'ятати, що воїн – це не робот. В нього є особисте життя, і служба в армії не повинна руйнувати особисте життя воїна. У новий контракт закладаються всі необхідні механізми, що будуть захищати особисті права військовослужбовців.
Що ми запровадимо? Ми запровадимо механізм регулярної індексації грошового забезпечення на реальні коефіцієнти інфляції, а не на ті, які фальшиво сьогодні дописуються Держкомстатом. Ми передбачимо заробітну плату рядового контрактної служби на рівні, що в півтора рази мінімум перевищує середню заробітну плату в країні. Вся система оплати ратної праці має адекватно співвідноситися з рівнем відповідальності, кваліфікації, а також ступенем ризику, під яким знаходиться військовий. Важливою частиною нового контракту для Збройних сил є мотиваційний пакет, що включає базові гарантії щодо забезпечення житлом, медичного обслуговування, отримання освіти, пенсійного страхування та інших питань, а також додаткові пільги для учасників бойових дій та членів їхніх родин. В контрактній армії проблема забезпечення житлом сьогодні набула зовсім інших, аніж раніше, масштабів. Будівництвом казарм, стилізованих під гуртожитки, і простою постановкою в нескінченну чергу наших військових її не вирішить. І навіть цим хибним шляхом іти не потрібно. В чому рішення насправді? І я хотіла би про це рішення зараз професійно і глибоко сказати. Рішенням може бути при достатньо високій платі за службу військових спеціальна програма кредитування на придбання житла, яка зробить декілька кроків. Перше – це купівля квартири військовим без першого внеску. По-друге, відсотки по такому іпотечному кредиту мусить платити держава. По-третє, термін цього іпотечного кредиту мусить бути такий, який сам для себе визначить військовий, який хоче придбати цю квартиру. 30 років – 30, 10 років – 10. Саме головне, щоб щомісячний внесок за іпотечне кредитування на придбання житла був непомітним для бюджету родини військового. І щоб це стало його абсолютною власністю. Але це не знімає абсолютно з держави обов'язку будувати також безкоштовне житло для військовослужбовців високої якості і віддавати безкоштовно, в тому числі і за чергою, і за особливі заслуги. Гідна пенсія захисника вітчизни – необхідна умова підвищення престижу військової служби. Зараз, прямо в ці дні, наша команда створила спеціальну групу, яка розробляє законопроект про правильне, справедливе пенсійне забезпечення військовослужбовців. І цей закон буде прийнятий в перші тижні після зміни президента в нашій державі. Особлива увага приділяється реформуванню системи страхування життя і здоров'я військовослужбовців. До речі, я можу вам ще раз сказати, що наша команда не голосувала за реформу охорони здоров'я в лапках, яка сьогодні буде калічити мільйони життів в Україні. І ми не підтримуємо ту стратегію, яка не передбачає надійного, всеохоплюючого, достатнього, обов'язкового медичного страхування як для військових, так і для всіх громадян України. І це мусить в повній мірі покривати всі абсолютно потреби, які має військовий і людина щодо звернення до системи охорони здоров'я. Воїнам, що отримали поранення і каліцтво на фронті, держава зобов'язана гарантувати умови для адаптації до мирного життя після служби. Наша позиція полягає в тому, що учасники бойових дій, загиблі, зниклі безвісти і поранені воїни для Міністерства оборони назавжди мають залишатися в строю. Для того, щоб це не було пустопорожнім гаслом, ми готуємо новий закон про ветеранів, що враховує досвід, найкращий досвід, який є, Хорватії. Предметом особливої турботи держави має стати підготовка майбутніх офіцерів. Кожен воїн-контрактник, який брав участь в бойових діях і пов'язав своє життя, подальше життя з армією, повинен мати право і можливість для отримання необхідної освіти і побудови кар'єри в армії.
Країні потрібно високоосвічені ініціативні офіцери, що підготовлені для служби в сучасній армії, здатні приймати рішення, що поважають солдата і усвідомлюють відповідальність за кожне людське життя. Саме вони мають стати частиною нової еліти українського суспільства. Це і є один з обов'язкових стандартів НАТО. Пріоритет для кар'єрного зростання в армії мають отримати учасники бойових дій. Українських воєначальників необхідно готувати з лейтенантів, які проявили себе в бою. І тоді це буде насправді досвідчена, мобілізована і ефективна армія.